У 2023-2024 навчальному році школи в Дніпрі запрацюють у змішаному форматі. Таке рішення прийняли депутати Дніпровської міської ради на 39-й сесії 19 липня. Уроки проводитимуть як онлайн, так і дистанційно. В якійсь мірі це опасно, мабуть, все-таки ходити. Чуть-чуть буде поспокійніше, буде, то вже можуть вже і ходити. Насамперед це повинна бути безпека, безпека дітей. Я як викладач ставлюсь дуже позитивно, тому що все-таки, коли ти знаходишся в аудиторії, бачиш очі дітей, то це зовсім інша ситуація. Я як бабушка можу сказати, що у нас добросовісно, дуже добросовісно вчився онлайн, дистанційно. Я б хотіла, щоб він продовжував, він більше познає для себе, більше займається. Нехай буде змішане, але буде навчання. Я проти того, що діти просиділи вдома. У мене онука вдома, вона відстала. Займаємося з вчителями. У змішаній формі учні навчатимуться лише в школах з укриттями. За словами Дніпровського міського голови Бориса Філатова, якщо в деяких закладах неможливо буде облаштувати сховище, діти відвідуватимуть заняття в інших школах, де є така можливість. Заклади працюватимуть у дві зміни – для перших четвертих класів з 8 ранку, для п'ятих – 11 з 12 години. Батьки, каже міський голова, зможуть обрати для своєї дитини форму навчання – змішану, повністю онлайн чи індивідуально. Я дуже прошу всіх батьків звертатися до керівників шкіл, до директорів, до батьківської ради, до гуманітарного департаменту, і там вже в кожному окремому випадку, по кожній окремій локації буде вирішуватися, яким чином буде працювати навчальний процес.